Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами на цю годину у студії Марія Котенко. 278 за. Верховна Рада ухвалила законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проти були фракція, опозиційний блок і група «Відродження». За голосуванням біля парламенту стежили люди, які прийшли підтримати законопроект. Як його ухвалювали, далі у сюжеті. Сидюни хліба, подала б йому камінь. Так і з молебню починається ранок біля Верховної Ради. До відкриття засідання півгодини на площі кілька сотень людей прийшли підтримати ухвалення закону про мову. У нас в Донецьку були більше шкіл російськомовних і так далі. Тобто у мене не було там вибору вчитись українською. Я хочу, щоб такий вибір був і щоб держава захищала українську мову в усіх регіонах. Із собою люди принесли саморобні плакати із закликами до депутатів прийти і проголосувати та прапори України. О 10-й спікер Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. На трибуну виходить один із авторів законопроекту – народний депутат Микола Княжицький. Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців. На сьогоднішній ранок депутатам лишалося розглянути 17 правок до мовного закону. До другого читання їх подали понад 2000. Є й противники ухвалення документа. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує її. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. За 15 хвилин до 11-ї нардепи завершують розгляд правок. Об 11-й закон ухвалюють. 278 за. Рішення прийнято. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. А так, ухвалення мовного закону сприймають учасники акції на вулиці. Тарас Абесінович, Олена Близнякова, Роксолана Бичай. Новини. 50 тернополян приїхали до Києва підтримати ухвалення закону про мову. Ми довго до цього йшли, насправді. Українська мова протягом багатьох років і століть знищувалася тими державами, які були окупантами в нас. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що нам потрібно українську мову відроджувати. І, зокрема, події 2014 року показали, ті регіони, де українська мова не має належного захисту, будуть першими потерпати від російської агресії. І держава повинна створити максимум стимулів для того, щоб молоді українці, дорослі українці вивчали українську мову і реалізовували себе в українській державі за допомогою української мови. Законопроект у першому читанні Верховна Рада ухвалила 4 жовтня 2018 року. Близько 4 місяців тривала підготовка мовного законопроекту до другого читання. За цей час парламентський комітет з питань культури та духовності опрацював 2082 поправки народних депутатів. 28 лютого парламент увійшов у розгляд мовного законопроекту в другому читанні. Згідно із законопроектом, українською мовою має володіти кожен громадянин України, а також усі претенденти на українське громадянство. Дія закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Українською мовою мають розмовляти всі високопосадовці, керівники силових структур, депутати всіх рівнів, судді, адвокати, керівники вишів, медпрацівники. Також українською мовою мають проводитися всі засідання, зустрічі у владних органах та установах, як центральних, так і регіональних. Понад 1000 оберегів, 3 буси продуктів привезли волонтери з Борщівського та Козівського районів Тернопільським військовим на схід. Усі вироби і продукти перед відправленням освятили у місцевого священика, розповів пресофіцер Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Напередодні Великодня тернопільських військових на сході України відвідали волонтери з Борщівського та Козівського районів. Захисникам привезли продукти, паски, ковбаси, шинки, яйця, солодощі. До збору великодніх кошиків долучилися школярі і їх батьки, активні громадяни та представники самооборони цих районів. Над цим візитом працювали всі. Працювали, перш за все, вся громадськість, освіта, діти, аграрії, підприємці. Ну, всі працюємо для того, щоб нашим хлопцям на сході було добре, щоб вони завжди відчували
затишок свого рідного дому. Окрім продуктів, харчування захисникам в зону операції Об'єднаних сил привезли понад 1000 оберегів. Напередодні поїздки борщівські волонтери організували майстер-клас, на якому народні умільці виготовляли для військових ангелів війни. Ангели перемоги називаються. Їх робили люди своїми руками, збирались люди, молилися отці. Три парафії були – греко-католицька, православна і римо-католицька. Так що вони посвячені. Також передали розписані жовто-блакитні прапори, вишиту карту України. Разом з талісманами в зону бойових дій привезли різнокольорову кількаметрову карту України. Дякуємо всім цьому району за подарки. Відчувається, що ми були побудемо вдома на святах. Всім дякую, всім здоров'я. Христос воскрес! Це дуже приємно, що дійсно за нас не забувають. Ми зробимо все, щоб Україну звільнити, вона була вільна і незалежна держава. Тарас Бурак, новини. Від Мельниці Подільської селищної ради передали 25 вишитих прапорів, 400 оберегів, зібрали 2000 яєць, понад 30 кілограмів ковбаси. Розповів начальник відділу освіти Мельниці Подільської громади Степан Гричак. За його словами, готують ще одну партію продуктів для відправлення на схід. В обласному фонді «Карітас» відбулася акція «Великодній кошик». 230 пакунків отримали користувачі благодійної їдальні, підопічні проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми» та «Молодь в Україні. Соціальне середовище для молоді з інвалідністю», повідомила волонтер «Карітасу» Аліна Муц. Акцію «Великодній кошик» «Карітас» проводить протягом 20 років. У грудні 1994 року було заснований благодійний фонд «Карітас» у Тернопільській єпархії. Зараз у фонді працює 30 волонтерів, які отримали кваліфіковану підготовку, повідомила волонтер «Карітасу» Аліна Муц. У Тернополі зникла 13-річна Катерина Піддема. Її розшукують поліцейські, розповів начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Про зникнення дитини у поліцію повідомила мати дівчинки вчора о 23-й годині. Мати повідомила про те, що дочка зранку вийшла до школи і до школи не попала. Про це вона знала від вчительки, про те, що її дочки немає вдома. З цього часу, фактично, часу повідомлення з 23-ї години працівниками поліції вживаються заходи щодо її встановлення. Задіяно величезна кількість сил і засобів. І також хотілося б це звернутися до мешканців нашого краю, міста Тернополя. На сторінці Facebook головного управління національної поліції є відповідна фотографія дитини, анкетні дані. Якщо б хтось бачив, будь ласка, звертайтеся, повідомляйте нас на гарячу лінію 102. Версія наступна, що вона могла зустрітися з своїм хлопцем. 22 квітня поліцейські вже отримували повідомлення про зникнення Катерини. Того дня правоохоронці знайшли її на залізничному вокзалі Тернополя. Дівчинка хотіла втекти зі своїм 18-річним хлопцем, каже Петро Тихович. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 17-й годині, а також слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці Facebook UA Тернопіль. На все добре!